Нова професія для колишніх військовослужбовців у рамках співпраці України з НАТО відбувся урочистий випуск 23 учасників програми з перепідготовки. Навчальний центр громадської організації «Ліга офіцерів» завершив виконання проєкту «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям Збройних сил України». Завдяки цій програмі колишні офіцери мали можливість отримати нову спеціальність. Наша група займалася по судоводженню маломірних судів. Преподаватели у нас хорошие были, вот, в течение полтора месяца мы занимались, теоретические занятия, практические. Вот сейчас мы будем получать свидетельство об окончании этого курса. Сертифікати про закінчення курсів вручив менеджер програми НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Він привітав випускників та подякував їм за гарну роботу. Крістофер зазначив, що Україна йде шляхом демократичних змін, та для нього честь допомагати українцям у цьому. На мою думку, зміни видимі, але вони занадто повільні та незначні. Таким чином, існує необхідність збільшення кількості реформ у різних сферах життя, що вплине на звички, можливості та характер людей. Я вважаю, що в майбутньому зміни будуть більш значними. Ми очікуємо справжніх реформ, які знаходяться ще на етапі підготовки. Можливість отримати другу спеціальність зацікавила військовослужбовців. Тому одразу після випуску першої групи організатори та інструктори провели вступне заняття для нового курсу. Что представляет из себя проект? Проект будет идти по двум направлениям. Первое – это подготовка охранников третьего разряда, и второе – это начальник охраны. В общем, проект называется «Менеджмент безопасности». То есть люди получают официальные документы от Министерства образования и имеют возможность работать под той или иной специальности. Організатори зазначили, вони не лише надають учасникам програми можливість отримати відповідну професійну підготовку, а й допомагають з працевлаштуванням у майбутньому. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.